Дедалі більше офісних працівників зіштовхуються із проблемою дотримання офісного дрес-коду. Незручні фасони та не завжди комфортні тканини. Тож, що одягнути на роботу, аби і безпеки не зумліти, і виглядати пристойно, дізнавалась Наталія Мосійчук. Дотримуватися дрес-коду влітку – непросте завдання. В спекотну пору хочеться носити тільки легкі сукні, короткі шорти та футболки. Але зазвичай, згідно офісних правил, треба вдягати більш закритий одяг. Аліна Скибинська, викладачка з ділового та світського етикету, пояснила, навіщо взагалі потрібен офісний дрес-код. Неважно, 35-градусная жара или это зима и минус 10, вы должны понимать, что вы являетесь отражением имиджа компании, в которой вы работаете. И задумываться об этом, а какое впечатление произведу сегодня я, когда приеду на эту встречу или когда встречусь с потенциальными клиентами. Марина Литвиненко працює офіс-менеджеркою в торгівельній компанії. Розповідає, головною умовою при прийнятті на роботу було дотримання суворого дрес-коду. За недотримання правил дрес-коду компанія навіть може виписати штраф працівнику. Не дозволяють відкритих плечей і надкоротких шорт, тому що це, в принципі, не є естетично. Закриті плечі має бути або до колін або нижче колін, сукня, спідниця або штани. Аліна Скибинська, викладачка з ділового та світського етикету, розповіла про основні правила літнього дрес-коду для жінок. Понимаем, что жарко, не во всех помещениях есть кондиционеры, но при этом недопустимо открытые плечи, открытые подмышечные впадины и, безусловно, открытая зона декольте. Если вы идете на деловую встречу, важно помнить о том, чтобы носок вашей обуви был закрытым. Пяточка может быть открытая, это допускается, но, опять же, не на важных официальных встречах. Я бы рекомендовала даже в летний период времени все-таки носить чулки или колготы, пускай это будет 20 ден, но оголенные ноги недопустимо. Для чоловіків правила дрес-коду не менш суворіші. Чтобы вы были в костюме, чтобы, если вы надеваете рубашку, под рубашкой обязательно была майка. Все помнят о правилах длины носков мужских, да, о том, что они должны быть высокими. Когда мужчина садится и ставит ногу на ногу, то мы не должны видеть и даже кусочка оголенного тела. Желательно, чтобы обувь была кожаная. На деловые встречи нежелательно лакированную обувь. Замшевая обувь также нежелательно в дневное время на официальных встречах. Замшевая обувь – это такой casual стиль. Враховуючи поради Аліни Скибинської, експертки з етикету, стилістка Ліза Савчук підібрала для мене декілька образів, які відповідають літньому дрес-коду на роботі. Первый образ – это шифоновая блуза и классические брюки. В летнем офисе делаем акцент на натуральных тканях и расслабленных фасонах, которых будет некомфортно в жарких температурах. Стоящие платья из легкого шифона или шелка станут хорошей заменой строгим футляром. И благодаря такой легкой ткани вам не будет жарко даже с рукавами, с длинными рукавами или длиной мидик. Стилістка вважає, зараз правила дрес-коду стали сучаснішими. Можна і яскраві кольори та нестандартні фасони. К щастю, офісна мода в сучасному світі стала більш свободною, і навіть мої клієнтки з Чикаго можуть спокійно ходити в шортах-бірмудах. Єдинственна моя рекомендація – відмовитися від синтетики в пользу натуральних тканей. Тому ідеальне правило – жодної синтетики. Ідеально підходять речі з льону та бавовни, бажано світлого кольору. Вони не повинні щільно прилягати до тіла. Краще обирайте вільний крій. У сукні з натуральних тканин вам буде набагато комфортніше в спеку, ніж у коротких джинсових шортах. Наталія Мосійчук, Ірина Гойні, Кирил Шапарь. Новини «Правда тут».